Отже, Верховна Рада розглянула майже 2000 поправок до Виборчого кодексу. Філарет відновив діяльність Київського патріархату. Місячна каденція нового президента Зеленського. І нагородити посмертно орденом свободи депутата Дмитра Тимчука. Про все це у прямому ефірі говоримо із народними депутатами від усіх політичних сил. Вже є перші гості, тому ми готові починати буквально за мить. Залишайтеся з нами. Отже, ми готові починати. Вечір добрий. В ефірі програма «Про парламент». І я готова представити перших наших гостей. Оксана Продан, народний депутат, яка представляє позицію фракції «Блоку Петра Порошенка». І Віктор Чумак, позафракційний. Панове, рада вітати вас у нашому ефірі. І хочу відразу розпочати із новини, яка буквально з'явилася ввечері, щоправда, з неофіційного джерела. Але указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради, виданий президентом Володимиром Зеленським 21 травня, Конституційний суд, а саме Верхня палата Конституційного суду, визнала легітимним. Ну, відразу розпочнемо з цього. Це ще не офіційна інформація, принаймні, її вже досить активно обговорюють, власне, в кулуарах Верховної Ради, так і в ЗМІ. Пані Оксано, наскільки очікувано виявилось таке рішення? Ну, перше, я хочу зазначити, я не представляю позицію фракції БПП, я представляю позицію народного депутата. І стосовно указу і рішення Конституційного суду, да, ми не бачимо ще офіційного рішення, в будь-якому випадку ми всі повинні його виконувати, приймати. І це жодним чином не зупиняє роботу виборчого процесу, який вже пішов. Угу. Пане Вікторе, як це може вплинути на сам виборчий процес? Ви розумієте, тут мені просто, я думаю, де реакція Генеральної прокуратури на це, розумієте? От на цю інформацію. Де реакція Генеральної прокуратури, де реакція Національної поліції, де реакція Державного бюро розслідувань? Ще стався виток інформації, що маєте на увазі? Це називається порушення таємниці нарадчої кімнати. Це є злочином. Оцей витік інформації і неповідомлення, вірніше, витік цієї інформації по передачі його в через неофіційні так звані джерела, це є злочином, передбаченим кримінальним кодексом. Де порушення кримінального провадження? Виникає питання, ми правова держава чи яка? У мене виникає питання, яка ми держава в кінці кінців? Де реакція того ж самого президента, Верховної Ради, голови Верховної Ради про те, що там відбувалися такі події? Розумієте, політики, які не думають про те, що не можна змішувати політику і право, і потрібно в першу чергу говорити громадянам, самим дотримуватися, що верховенство права і невідворотність покарання є два головних принципи існування будь-якої держави. Нормально. А звідки ви взяли, що є витік інформації? А от всі ж обговорюють про це. Ну, обговорюють. Ну, ні, почекайте, почекайте. Спочатку ця інформація з'явилася на сайті адміністрації президента. З'явилася. Ви маєте на увазі прибрала, про легітимний указ президента? Так, її прибрала. Прес-секретар президента. Ну, принаймні, і самі народні депутати, дехто також не буде називати прізвище. Потім ця інформація з'явилася в телеграм-каналі Мустафи Найєма. Потім ця інформація з'явилася в купі різних інформаційних джерел. Вибачайте, скажіть мені, будь ласка, що це таке? Яку її всі визнають вже як інформацію достовірною? Одні джерела, інші джерела передають, одне джерело інтернет, каже, мої джерела передали таку інформацію, інше джерело передало таку інформацію. Слухайте, ну люди, ну давайте припинимо це. Ну ми живемо в правовій державі. Всі ці речі повинні бути офіційно оприлюднені. А от на вашу думку, коли може з'явитися оце офіційне оприлюднення після таких неофіційних заяв? Завтра воно повинно бути. Ну, ви зрозумієте правильно, що той суддя, який це зробив, який він повідомив кудись, комусь сказав, він здійснив посадовий злочин. Я повертаюся до питання, да, чого ви взяли, Віктор Васильович, що суддя щось повідомив або хтось інший щось повідомив. Це може бути припущення будь-кого, яке подобається, хочеться, не хочеться. Тобто я особисто це бачила на одному з сайтів, на одному з ЗМІ. Ви бачили? Ви тільки на одному бачили? Оксана Петрівна, ви бачили? Значить, те, що повідомило СМІ, повідомлення в СМІ, ну, будь-якої інформації, от такої інформації є повідомлення про злочин. Чому? Є описом повідомлення про злочин, тому що це передбачено кримінальним кодексом. Тобто ви порушення хочете, таємниці нарадчої кімнати. В будь-якому випадку, от, якщо продовжуємо вашу логіку, ми
тоді робимо нелегітимним рішення, ну, принаймні в суспільстві Конституційного суду, ні, рішення про визнання указу конституційного. Ні, воно не має нічого спільного до легітимності, до правової позиції і таке інше. Воно має відношення виключно до кримінальної оцінки появи цієї інформації до її офіційного оприлюднення. Більше нічого, легітимність, правильність цього указу. Пане Віктор, наскільки я розумію, має, ні, пане Віктор, має з'явитися певна реакція. Я юрист, конституціоналіст. Я точно знаю, що це не може бути, що це не має права бути. Я точно знаю, що це повинно мати наслідком кримінальне розслідування. От і все. А хто там витік, хто дав цей витік? Можливо, не суддя. Чи був витік, чи не був витік. Але це є ознаки кримінального правопорушення. Ознаки. Я не кажу, що це кримінальне правопорушення. А це має ознаки кримінального правопорушення. Будь-які дії, які мають ознаки кримінального правопорушення, повинні бути внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань і проведені досудове розслідування. І потім прийняти рішення. Ну, процесуальне рішення. Оце витік інформації, пане Вікторе, може вплинути на реальні офіційні висновки? Ні, воно не має, можливо, буде воно не має жодного відношення до легітимності і змісту цього рішення. Жодного відношення до змісту самого рішення, до його там, ну, змістовної частини, конституційний, неконституційний указ, воно не має жодного значення. Але самі ознаки появи інформації до офіційного оприлюднення, оце і є ознаками кримінального правопорушення. Не зміст указу, не сам указ, не ніхто там інший. Оці, оце є ознаки кримінального правопорушення. І по ним повинно бути проведення досудового розслідування. Все, крапка. І от я думаю, чому ніхто про це не каже? Тому що ми держава, яка плює на право і на закон. От і все. Ну, принаймні, про ознаки кримінального правопорушення, а ще одна така класно тема. Про... Класно завернули. Ми так круто розпочали наш ефір. А ще одна тема, яку би я хотіла, щоб ми також прокоментували, власне, до самого Виборчого кодексу і 30 днів каденції новообраного президента. От, власне, Парубій Андрій сьогодні з парламентської трибуни наголосив на можливостях повернення реваншизму в країну, події, які розгортаються навколо декомунізації, а саме повернення імені Жукова проспекту у Харкові, собор, який скликає філарет і оголошує про те, що відновлює Київський патріархат, події на Одещині, де хочуть начебто відмінити закон про мову. Портнов, який повернувся в Україну, хоче поновився на посаді професора Київського університету. Давайте послухаємо, що з цього приводу наголосив Андрій Парубій, і повернемося до нашої розмови в студії. Ми цього не допустимо. І я це говорю публічно і відповідально. За право жити в своїй вільній країні ми заплатили тисячами кращих українців. 5 років ми будували справжню міцну українську державу і відбиваємо російську агресію на усіх фронтах. Ми маємо змобілізувати усі державницькі сили, щоб зупинити реванш. І тепер ми вже не дамо повторити старі історії. Не віддамо державу, не відступимо. Україна буде вільною, сильною і єдиною. Пане Вікторе, прошу, будемо коментувати далі. Добре. Дивіться, я так думаю, що без сумніву Андрію Володимировичу важко, коли він бачить такі всі речі, але я хотів би сказати, що це є велика його в цьому заслуга. Його в цьому заслуга в тому, що в 16-му році я в січні місяці вийшов із фракції БПП, тому що бачив, що реваншизм повернувся в країну. Тому що Медведчук став посильним президента до Путіна. Тому що, в принципі, Генеральна прокуратура починала закривати всі справи по відношенню до Іванющенка, Злачевського і таке інше, да? Тобто до всіх інших. Тому що фракції БПП, я зрозумів, тоді точно побачив, скільки там сидить людей із партії регіонів, і сиділо із партії регіонів. Ну, от Оксана не дасть брехати, там багато було людей із партії регіонів, сиділо. Тому що я точно бачив, що просто-напросто змінилися смотрящі на потоках. Я це теж точно бачив. Да? Тому що я бачив, що Генеральна прокуратура нічого не робить по відношенню до цих людей. Тому що я бачив, як тиснуть на НАБУ і на ЗК. І я сам був, піддавався цьому тиску на НАБУ і на ЗК. Тому Андрій Володимирович – коваль свого щастя сьогоднішнього. Я сьогодні сказав це ще там пару людям, да, які от, в принципі, сказали, що ой, зараз будуть вже і вибори дочасні до місцевих рад, тому що ну, новий парламент, більшість прийме таке рішення. Я цього абсолютно не виключаю, це абсолютно може це бути. Розумієте? То я сказав, що це ваша величезна перемога фракції БПП. Фракції БПП, Народного фронту, коаліції – це величезна перемога.
Більше того, реваншист звернувся тоді, коли Петро Олексійович Порошенко в 16-му році, коли розвалилась, реально розвалилася коаліція, а вона тоді реально розвалилася, не пішов на консультації і не призначив дочасні вибори. І зараз ми попали в пастку, яка може привести до одноосібної, до диктатури. Да? Не сьогодні, але може привести теоретично до диктатури. І ця пастка називається, от ще один юрист сидить, ця пастка називається одночасні вибори президента і парламента в один рік. Це категорично не можна робити. Ну, те, що по суті, смертельно, ми зараз бачимо. Це смертельно для демократії. Це смертельно для демократії, коли, в принципі, вибори проводяться накатом після президентських, парламентських. У 2014 році ви не були проти таких виборів. Чому? Я був проти. Я казав, що ви вже 16-му році, вашого колегу в 16-му році це повинно було припинити. В 16-му році треба було робити парламентські вибори, і тоді ми б знову перейшли би на нормальний демократичний термін. Кожні два роки. Пане Вікторе, по черзі тепер. Руслан Сидорович долучився до нашої розмови. Народний депутат, який представляє позицію фракції «Самопоміч», обговорюємо події повернення реваншизму. Ну, от, зокрема, закони, які Верховна Рада ухвалювала про декомунізацію, порушуються на прикладі Харківщини, як ми побачили учора. І, власне, повертаємося до собору, який скликав Філарет, на якому він заявив про те, що відновлює Київський патріархат. Ну, що останні юридично матимуть, які можливі наслідки, власне, з таких заяв? Ви розумієте, юриспруденція, в принципі, закони пишуться для добросовісних людей. Доброчесних. І доброчесних. Абсолютно. Не можна писати закони для, вибачте, подлюки шахраїв. Тому що вони на то такими і є, що вони ігнорують будь-які правила. Чому є надзвичайно важливим дотримання правил, а закони є одним із правил? Тому що коли вони починають ігноруватися, в країні починає наставати хаос. Ті події, які відбувалися в Харкові, виступ Мураєва, який назвав «Самопоміч» партією неофашистів, це все дуже чітко показує, що це не то, що непокаране зло повертається, бо воно не повертається, воно нікуди не ділося. Воно ж нікуди не дівалося. Кернес прекрасно себе почував в кріслі мера Харкова. Труханов прекрасно себе почував у кріслі мера Одеси. Цей список можна продовжувати дуже довго, дуже складно. Щодо дії Філарета, мені взагалі дуже болісно це коментувати, тому що питання відновлення права України на свою власну церкву, яка була свого часу вкрадена Москвою, ми ніколи не позбувалися, в нас просто її вкрали нагло і цинічно свого часу. Це питання, яке мало бути дуже далекоглядним, довгостроковим, але, на превеликий жаль, я ще тоді це говорив, політизація цього процесу Петром Олексійовичем, вона теж заклала певні підвалини, які зараз різні люди, я не знаю, відверто кажучи, може Філарета просто, знаєте, як кажуть, використали в темну, йому затемнили голову. Можливо, він свідомо це робить. Неважливо. Важливі наслідки. Наслідки будуть в цьому контексті дуже страшними. Чи можливо уникнути таких страшних наслідків в перспективі? Для того, щоб такі страшні наслідки уникнути, в країні повинні діяти ваги проти ваги. Я про це говорив дуже багато разів і буду говорити надалі. Найважчі політичні кризи 2004-2014 років країна збереглася лише завдяки тому, що парламент був спроможний взяти управління в державі в свої руки і володів тим, нехай мінімальним, але мінімально необхідним обсягом легітимності і довіри в очах людей. В іншому випадку країна би розлетілася на друзки. Дуже багато політиків, в тому числі попередній президент, займалися дискредитацією парламенту. Це дуже небезпечно, і уряд неодноразово, різні міністри цим бавилися. Це дуже небезпечна гра. Зараз вона починає відігруватися в другу сторону. Це бумеранг. Так. І те, що окремі представники, принаймні окремі поки що, тому що ми не бачимо всієї команди нового президента і так далі, можемо тільки здогадуватися. Але теж собі дозволяють такі випади. Це теж є наслідок того, що парламент, вибачте на слові, це проковтував. Бо коли розглядався законопроект президента Зеленського про внесення змін до закону про вибори народних депутатів, де пропонувалося відмінити мажоритарку і знизити прохідний виборчий бар'єр,
Вони є закритими по суті. Пропорційна частина залишалася такою, яка є на сьогоднішній день. Вона взагалі не рухалася. Це ж брехня сплошна. Але знижувався відсоток. І ліквідовувалася мажоритарка. Ту, яку всі так критикували. Така погана. Чому не проголосували? Але я інше хотів сказати. Багато було критики від представників БПП і Народного фронту про те, що, мовляв, ну як так? Це ж порушення регламенту. Тільки сьогодні зранку з'явився цей законопроект. І ви знаєте, з їхньою критикою можна було би погодитися. Якщо б не було генерального прокурора, законопроект внесений зранку, в день проголосований, підписаний спікером, підписаний президентом і до кінця дня опублікований в газеті. І маса-маса інших випадків, коли регламент грубо ігнорувався. Зараз це є просто банально бумеранг, який доганяє тих, які його топтали 5 років. Розумієте? Тобто за все в житті рано чи пізно доводиться платити. Сумно мені в цій ситуації інше. Сумно в те, що в запалі оцієї політичної боротьби політична ситуація в країні, суспільні настрої розхитані, підігріті до межі. Для мене не принципово, хто буде наступним президентом, хто будуть наступними народними депутатами чи міністрами. Для мене принципово є те, щоб в країні був баланс різних гілок влади, щоб ніхто не міг її узурпувати, і щоб країна розвивалася. Я не хочу нікуди звідси тікати. Оце, пані Оксано, ця розхитана політична ситуація, вихід із цієї ситуації, це все-таки вибори, які найближчим часом до Верховної Ради мають відбутися 21 липня? Я в продовження колег хочу сказати про те, що делегітимізували парламент не тільки інші гілки влади. Якщо ви згадаєте ті заяви, скільки було заяв з трибуни Верховної Ради про те, яка Верховна Рада нелегітимна, яка вона є по суті, тобто самі створювали ситуацію, в якій довіра народу до парламенту впала близька до нуля, до статистичної похибки. І це однозначно. І тепер можна зробити з цим парламентом все, що завгодно. І ми можемо говорити про будь-які політичні кризи, але треба не забувати те, що бумеранг політики в одну сторону, бумеранг політики в іншу сторону, а в цьому всьому, по межі цих бумерангів, знаходяться громадяни України, які кожен раз з надією голосують, в 2014 році з надією голосували, в цьому році з надією голосували, в результаті отримують знову ж таки нові якісь політичні перегони, хто кого дожене, хто кого не дожене. І стосовно реваншизму, хотіла сказати про що. Не було б жодного реваншизму, якби останні роки крок за кроком системно, згідно з закону, змінювалися умови життя для людей. То одна справа декларації, одна справа гасла, інша справа створення тих умов, про які говорять. І я точно розумію, що вирішення будь-яких питань, ми без виборів нікуди не підемо, вибори будуть і мусять бути, але, знову ж таки, якщо не будуть створюватися умови для достойного життя в Україні, то будуть наступні вибори і наступні бумеранги. Не будуть. Я можу тебе розчарувати, тому що не будуть. Тому що я, в принципі, говорю, що от ці наші всі вибори – це просто-напросто біг по колу, там, сірка за хвостиком. Розумієте? Це ж сірко бігає за своїм хвостиком. І от це кожного разу відбувається. Тому що тут не є суб'єктом на сьогоднішній день, там, головним суб'єктом прийняття рішення народ України, який вибере собі наступний, який парламент. Да? Ні, нічого подібного. Але ж народ іде на вибори. Да, вибирає. Але партії просто-напросто ребрендовані ті ж самі олігархічні проекти. Ну, як ви партію Петра Павлосійовича Порошенка не назвіть? Солідарність, яка була, БПП, яка була, Європейська солідарність – це просто партія Петра Порошенка. Але вона має сьогодні 5%. Я про це і кажу. Олігарха Петра Порошенка. Як ви не назвіть Батьківщину, яка 20 років там була, вона там підтримувалася колись олігархами, сьогодні не напряму. Вона є партією олігарха. Підтримана олігархи. Як ви не назвіть Опоблок за життя? Це точно ясно, що там сидить Фірташ. За кулісами, що там сидить Льовочкін, і там сидить вже на сьогоднішній день Медведчук. Нові проекти «Слуга народу», «Голос». Ці поки що не олігархічні, можливо, але їх полюбляють олігархи, тому що дуже просто це можна побачити. Наприклад, «Слуга народу» і «Голос» користуються телебачення, на жаль, олігархічне телебачення. «Голос» користується абонементом на «Свободі слова», там, наприклад, там, на ICTV, а «Слуга народу» точно так же. Ну, там не просто абонемент, там просто викуплений все інше, там на 1+1. От вам відповіді. А партії, яка, наприклад, «Самопоміч»,
яка не має там своїх олігархічних підтримок сильних, хвиля Чумака, Демальянс, громадянська позиція, я не знаю, ще хтось там, да? Вони бігають, поневіряються і кажуть, а де ж нам набрати сили людей, а де ж нам взяти 4,5 мільйони на заставу, щоб піти на вибори. А у цих партій немає проблеми з 4,5 мільйонами на заставу. У них немає проблеми з тим, щоб за вибори заплатити сотні мільйонів гривень рекламної кампанії. У них немає з цього. Скажіть, будь ласка, який середній бізнес може оплатити 8 тисяч бордів на рекламної кампанії однієї політичної партії, якщо один борд сьогодні коштує в середньому по країні 16 тисяч гривень? Порахуйте, який середній і малий бізнес? Який великий бізнес це може платити? Це може платити тільки олігархічний бізнес. Порахуйте, скільки, який бізнес може оплатити рекламні ролики на телебаченні, які зараз підуть, да, як там, от там сімечки такі, будуть сипатися, яких треба по 10 на каналі, це нормальна кількість, 10 на каналі, щоб про тебе говорили, ціна яких 600 гривень за секунду. 600 гривень за секунду. Це ми говоримо, пане Вікторе, про політичну рекламу. Згідно нового виборчого кодексу, від 600 передбачається... Від 600 до 1000, ну я кажу, саме дешевше. 600 тисяч, 600 гривень за секунду. Який цей бізнес може платити? А я вам скажу, який. Тільки олігархічний. Вони дають гроші партіям, партії вносять гроші назад в телебачення, круговорот грошей пройшовся. Стосовно олігархів, буквально сьогоднішня заява Зеленського, президента, будуть однакові правила для всіх олігархів. Супер. Пінчук, Ахметов, Коломойський не будуть отримувати жодних преференцій, наголосив Зеленський. Це стосується також інших представників бізнесу. Буквально знаю тільки одне. Заяви. Якщо я повірю про те, що починається боротьба з олігархів тільки з одного кроку, коли їх попросять продати свої телевізійні канали. Все. Більше нічого не потрібно. Більше нічого не потрібно. Як телевізійні за канали віддайте. І все. Пане Руслане, хочу... як за таких умов новим силам заходити в парламент? От ми сьогодні, Верховна Рада розглядає виборчий кодекс. Уже майже 2000 правок із 4,5. З 4568, якщо бути точним. Точними, так. Так, я за час роботи у робочій групі вивчив це все на пам'яті дуже чітко, дуже точно. Насправді виборчий кодекс доволі може суттєво вплинути на подальшу зміну політичної картини в країні, тому що забороняється зовнішня реклама, тобто мінус витрати кошти на борди – раз. Друге, дуже чітко регламентується використання телерадіоефіру, скільки реклами може прозвучати конкретної політичної сили протягом доби і скільки разів. Тобто, навіть якщо якась політична сила зможе викупити, грубо кажучи, весь ефір якогось каналу, вона не зможе бути там постійно, тому що закон, ну, виборчий кодекс, їй це забороняє. В іншу сторону, це так само створює передумови доступу до цього ефіру для інших політичних сил. Крім того, на сьогоднішній день в нашому виборчому законодавстві немає врегламентовано процедури чітко проведення дебатів. Мало того, ви подивіться, в нас теоретично може бути така ситуація, що коли дебати є призначені на не такому рейтинговому каналі, як Суспільному, інший кандидат теоретично в той же час може виступати весь той період часу на олігархічному розкрученому каналі. І безумовно, що це теж впливатиме на волевиявлення виборця за новим виборчим кодексом. Цього зробити вже буде неможливо. Але ви отут говорили про олігархів. Я отут кілька слів ще хочу сказати. От я от знаю, що пані Оксана багато займалася так само захистом малого середнього бізнесу. Не можна боротися з олігархами. Бо це і боротьба з вітряними млинами. Потрібно зробити таку систему, яка унеможливить використання ними фінансових ресурсів країни. Американці, повірте, мали точно таку саму проблему, але в кінці 19 століття вони приймають свій всесвітньо відомий так званий Шерман-акт, пакет антитрастового законодавства. І вдумайтеся, на початку 20 століття вони спромоглися навіть поділити підприємство Рокфеллера, який на той час був класичнішим олігархом. Класичнішим олігархом. Біда олігархів не в тому, що вони є
Виганяти їх з країни, не виганяти їх з країни, воно нічого не змінить. Ну послухайте, Коломойського, Фірташа кілька років в Україні не було. Що, впливу вони на українську політику не мали? Мали, звичайно. Річ у тім, що потрібно створити такий інституційно спроможний антимонопольний комітет, який ні одному монополісту не дасть можливостей наживатися на українців. Чи то є стосується тарифів, чи це стосується медіа, чи це стосується будь-якого сфери, тому що там, де немає монополії, там є справедливі ціни, пане Руслане, там є справедливі ринкові умови, і в результаті люди мають можливість нормально жити, розвиватися, працює, розвивається малий і середній бізнес. Мова йде про нові повноваження антимонопольного комітету, адже у нас він це не лише нові повноваження. Люди, які туди обираються, вони повинні бути аполітичними. Люди, які туди обираються, вони не повинні бути залежними від будь-якої політичної групи. Тому що олігархи фінансують політичні проекти не заради забав, а заради того, щоб встановлювати такі правила гри, які дадуть можливість їм зберігати усі ці потоки і розглядати державу як дойну корову для своїх інтересів. У цьому є небезпека, у цьому є проблема. Американці зрозуміли на певному етапі, що це становить національну небезпеку. Безпеку для національної безпеки держава може зникнути. І от поки ми цього не зрозуміємо і не змінимо цих правил, будуть приходити, сьогодні є одні олігархи, завтра можуть появити інші. Але вони правилами будуть крутити, як циган сонце. Тобто зміна правил, кадрова правильна політика, нині, в принципі, в державі триває з приходом нового, обранням нового президента Зеленського, нова кадрова політика. Ну, от, зокрема, подання передали до Верховної Ради з адміністрації президента. До речі, сьогодні адміністрацію президента офіційно перейменували Офіс президента уже у нас. Так от, передали подання на звільнення трьох високопосадовців, генерального прокурора, керівника СБУ і міністра закордонних справ України. Ну, щоправда, Верховна Рада не може проголосувати відповідні подання, невідомо, чи знайдеться 226 голосів. І ми ж все ж таки зараз перебуваємо у виборчому розгляді виборчого кодексу. Я би хотіла сказати про те, що кадри – це не завжди саме головне, саме зміна кадрів. Треба спочатку змінити умови, в яких ті кадри працюють. Як би ви там в антимонопольному комітеті не міняли їх місцями або не змінювали їх, до тих пір, поки в них є можливість лага, да, вони хочуть приймати одне рішення, хочуть приймати інше рішення, хочуть приймати 304 мільйона штраф, а потім з 304 роблять 500 тисяч штраф, да, і таким чином незрозуміло, що роблять. Тобто, насправді, і антимонопольний, НКРЕКП, і інші регулятори, які повинні були б бути, їм треба створити умови, при яких вони точно знають, що наліво не можна, направо не можна, можна тільки так, і по-іншому ніяк. І це умови на законодавчому рівні сьогодні? Виключно законодавчий рівень, і це стосується абсолютно всіх органів влади, починаючи від антимонопольного, про який йдеться, да, і закінчуючи міськрадою, де так само маленький чиновник сьогодні має можливість вибрати або туди, або сюди. Вибору жодного чиновника не повинно бути, а тоді можна призначати і так далі. Я би просто не хотіла говорити, от як говорять хлопці, про те, що все погано і можуть бути тільки олігархи. 2012 рік зайшов удар в парламент. 2014 в парламент зайшла Самопоміч. І ми працювали і в минулому скликанні, і в цьому скликанні працювали і максимально просували або навпаки не пропускали, але працювали. Тому говорити про те, що все, що зайде в наступний парламент, це виключно погано, я би так не хотіла, тому що ну тоді навіщо людям іти на вибори? А я би хотіла, щоб люди пішли на вибори і все-таки вибрали тих людей, які будуть працювати. А стосовно пропозицій президента, да, парламент буде голосувати або діючий, або наступного скликання, але в будь-якому випадку кадри будуть змінені. Тут вибору немає. Сашка, я не кажу про те, що там все погано. Я не кажу про це. Я кажу про те, що ми, в принципі, залишаємося країною, де вплив політиків, олігархів на політику залишається надвисоким. Як би ми цього не хотіли. Заходила Самопоміч, ну як заходила, так і вийшла, розумієте? І тут ситуація така, що, можливо, якраз таки її позиція в тому, що вона там не під кого не лягала і стала тим, що Самопоміч зараз нікуди не йде. Да, бо там, ну, низький рейтинг, ну, скажімо, ну, іде, але складно. Але складно, да? І в тому числі і позиція удару така, що, на жаль, Віталій Володимирович там десь себе не так повів, десь себе не туди пішов. Не погодився з позицією фракції, да, в кінці 2012 року, а пішов якраз таки під олігарха.
І... Я би про це зараз не говорила. Ну, я теж Василь. Не хочу говорити, да, ну, про, давайте я не про удар будемо давайте говорити. Давайте більше перейдемо все ж таки до виборчого кодексу. Але давайте тепер до виборчого кодексу. Які перспективи дивіться, його ухвалення? Я думаю, адже, дивіться, як складається ситуація. 11 липня ми за нього проголосуємо. Я маю відчуття, от ви розумієте, дуже багато наших колег, народних депутатів, обов'язково, дуже багато колег наших народних депутатів казали, це неможливо. Але та невелика кількість народних депутатів, в тому числі я, ми, знаєте, як от ті дятли довбали це, довбали, говорили, писали, вимагали. В кінцевому результаті всі казали, це буде неможливо. В кінці 2017 року 226 голосів виборчий кодекс проголосований у першому читанні. Далі, ну всі знають, в парламенті, якщо хочеш похоронити якусь ідею, створи робочу групу. І ідея буде похоронена, створили робочу групу, думали, воно вмре. А воно не вмерло. І робоча група видала виборчий кодекс на гора. Потім нам казали, ви знаєте, дуже багато поправок, ви не встигнете. На сьогоднішній день ми пройшли третину поправок. Як пройшли? Інше питання. Але пройшли. На сьогоднішній день я бачу енергію і потугу парламенту все ж таки проголосувати виборчий кодекс. Попередньо обговорюється дата 11 липня, днем швидше, днем пізніше. Це вже не принципово. І ми, я вірю, що таки проголосуємо виборчий кодекс. На жаль, не для цих виборів. На жаль, це вже для нас. Саме головне, що він буде. Але саме головне, що він буде, це парламентські вибори, це президентські вибори і це місцеві вибори. Не потрібно зводити виборчий кодекс лише до парламентських виборів. Ви хотіли, пані Оксана? Да, я дуже хочу сказати. Ми, от точно так само, як щойно казав Руслан, свого часу там... 3 роки назад, 2 роки назад голосували з повністю зміну з ринку електроенергії. Казали, да, і я кажу, почекайте, ну тут же ж не буде працювати, отут буде. Слухайте, воно давайте зробимо, а там далі поправимо. Але ж воно буде. Проголосували. Зараз народ холодний. Ми так само голосували, якщо пам'ятаєте, блок законопроєктів по житлово-комунальним послугам. Я кажу, ну почекайте, тут же штрафи будуть, тут же ж люди не будуть, ну пам'ятаєте, пеню будуть нараховувати. Я кажу, так же ж не можна. Слухай, ми зараз зробимо, аби було, а там далі, якщо що поправимо. Зробили, народ холодний, ідемо далі. З газом, пам'ятаєте, НКРЕКП, коли голосували, так само. Почекайте, ну ви ж його робите, тут же ж не можна, тут же ж буде пряме призначення, залежність, повна залежність того НКРЕКП від конкретних персоналів. Слухайте, давайте ми зробимо реформу, ми її зробимо, а потім ми так уже робили останніх 5 років, аби зробити. От я особисто голосувала в першому читанні. А ще вам особисто читанні. Не подобається у цьому виборчому кодексі принципово? Я, от за ті всі проекти, які я сказала, я тоді не голосувала всупереч позиції загальні, що треба робити щось. Я за виборчий кодекс готова що треба голосувати тільки тоді закони будь-які, в тому числі судова реформа, яка типу зроблена, але яка не працює, коли ти точно знаєш, що цей закон правильний. Так от про виборчий кодекс. Я голосувала за нього в першому читанні, тому що я знаю, що я хочу, щоб система парламентська, парламентських виборів як мінімум була змінена. Місцеві вибори, вони неправильні, але криза не до представництва, переписується. Не знаю, чи поправили її в кодексі, поправили, в проєкті, звичайно, тому поправили. Що технічно в місцеві не продивилася. Але що стосується виборів парламентських, я вважаю, що та система, яку прийняла робоча група, бо комітет її не розглядав, і це знову ж таки, ми що-небудь кинули в зал, нехай буде, але ми це зробимо. Я вважаю, що система отого, що ви називаєте відкритими списками, це насправді не відкриті списки. Це регіональна мажоритарка, тільки укрупнена. Це регіональні це не списки, це не відкритий загальнодержавний список. І я особисто, і інші народні депутати, ми подавали поправки про те, щоб зробити багатомандатний, єдиний список для кожної партії по всій Україні. Для того, щоб дійсно в цьому списку, як воно є, відкритий список, виборці могли ставити в відповідному порядку кандидатів і для того, щоб виборці визначали, кого вони будуть обирати в ті чи інші політичні сили. І прив'язку до і прив'язку, хлопці, дайте я завершу. І прив'язку ми робили до регіонів. І ці всі формули, так само, як і з регіонами, так само і з гендерним представництвом, це все можна зробити. Тому говорити про те, що це будуть відкриті списки, це треба, ну, знову ж таки, повертаюсь до судової реформи, реформи в газовій електроенергетичній сфері. Це начебто зроблена реформа, але це не той закон, якого чекають люди. Я в цьому впевнена. Абсолютно. Давайте я скажу. Це повна неправда. Я погоджуюся з членом робочої групи, все ж таки, 2 роки. А я як автор.
Давайте будемо говорити так. Дивіться, 14 грудня 2014 року були подані перші проекти законів про вибори народних депутатів, тобто прямо під час формування коаліції, в якому було 1068, за номером 1068, в якого була певна градація певних законів. І там, в тому числі, ми з колегами, в тому числі з Удара, Наталя Новак, Наталія Агафонова, Чумак і ще хтось, я не пам'ятаю, з інших фракцій, ми подали 1068-2, тобто закон про пропорційну систему з відкритими списками з регіональними преференціями, який став основою виборчого кодексу в частині виборів народних депутатів, покращеною основою він став в виборчому кодексі. От. І ми подали цей проєкт закону. Просто я історію трохи розказую, про яку сказав Сидорович. З 16-го року ми почали проводити акції під Верховною Радою. Ніхто не виходив. Самопоміч, дві людини вийшла. Соболєв вийшов, Лєщенко вийшов, Чумак з одиночним пікетом. Ми, кстати, кожного вівторка Чумак проводив там акції під Верховною Радою за нову виборчу систему. Нікого це не цікавило. Це нікому не цікаво. Кому потрібна ваша система? Слухайте, маємо результат. Сьогодні вже розглядають виборчий кодекс. Бачите? А потім була акція. Отак вода камінь точить. А потім була акція, про яку, знову ж таки, не згадав мій колега, але як я її назову, 17.10.17. Це була акція за велику політичну реформу. Коли тут зібралися практично всі політичні партії, всі громадянські об'єднання, всі рухи, і тоді сказали, що поставте на порядок денний в Верховній Раді вибори за регіональними відкритими списками. За відкритими списками з регіональними преференціями. Їх поставили. 1068-2, який тоді користувався підтримкою всього експертного середовища, більшої кількості наших там закордонних партнерів, все таке інше, він не пройшов, його завалили. А от виборчий кодекс там з переляку прийняли і став парламент, став себе сам в пастку загнав. Тому що оце стало трендом, це стало необхідним людям. От ви говорите про відкриті, закриті списки. Ми сьогодні будемо голосувати за системою з закритими списками. Ми сьогодні будемо голосувати пропорційну частину за закритими списками. Тобто за діючим законом. За діючим законом, розумієте? Вона нічого не змінилася, вона залишається закритою. А тут є шанс поміняти її повністю. Я абсолютно не погоджуюся з Оксаною. Це є реальна відкрита система з регіональними преференціями, де регіони отримують реальне представництво. Не київські депутати, не київські громадяни, які живуть в Києві, а саме люди, які проживають на територіях, будуть обиратися за регіональними списками. Партіям треба буде наповнювати регіональними списками людьми, яких знають в регіонах, яких там поважають, які не куплять весь округ, тому що округ в розмірі області не купується однією людиною. Ну так, в складчину можуть купити. От, а нові, молоді партії зможуть зайти у парламент, якщо знизити прохідний бар'єр? Відповідно, за рахунок зниження виборчого бар'єру, за рахунок заборони зовнішньої політичної реклами, за рахунок покращення доступу до телерадіоефірів. Отут ще от не сказали, до речі, про те, що це виборчому було в кодексі Зеленського, і не треба було город городити. В проєкті Зеленського все дивіться, це було. В проєкті Зеленського було дві речі. І я за це голосував. В проєкті Зеленського було дві речі. Перша – це ліквідація мажоритарки. Друге – це зниження виборчого бар'єру. Виборчий кодекс, він є набагато більш складніший. І чому необхідно це регіональне представництво? Тут я трошки розвину думку, яку говорив Віктор. Тому що критика адептів мажоритарної складової полягає в тому, що там списочник, він до нас не приїде, коли ми там бачили того списочника, депутата. Так ось, за тим проєктом виборчого кодексу, кожен виборчий регіон отримує не одного депутата, бо один в полі не воїн, а отримує, як то кажуть, цілий набір, цілу шеренгу. Тому що, якщо ми говоримо про виборчий регіон, його проблеми можна вирішувати лише комплексно. Ну, давайте візьмемо там Київ, нехай, та? Ну, не можна вирішити проблеми, допустимо, Шевченківського району міста Києва, не думаючи про проблеми там Оболонського чи Печерського району. Не можна вирішити проблеми там одного міста районного, якщо ця проблема є інтегрована в проблему цілої області. Або громади навколо. Або громади навколо, вірно. Тому необхідно забезпечувати комплексний підхід, а цей регіональний список, він забезпечує обов'язкову прив'язку певних депутатів до відповідного регіону. Чому це не є регіональний мажоритар? Тому що все ж таки є партійне висування. Партія не дає на 100% на розсуд виборцю, вона залишає за собою політичну відповідальність, вона виставляє перелік. І цей виборчий кодекс, це не є насправді українське ноу-хау.
Так, над ним працювали кращі експерти України, але цей виборчий кодекс написаний на основі тих виборчих моделей, які працюють в Польщі, які працюють в більшості скандинавських країн, 17 країн Європи. 17 країн Європи, розумієте? Тобто ми просто взяли найкращі практики, які на сьогоднішній день діють і працюють, і постаралися їх інтегрувати в нашому виборчому кодексі. Але що тут найважливіше? В глобальному світі є три виборчих моделі. Пропорційна, мажоритарна і змішана. Мажоритарно-пропорційна. І не можна сказати, що якась із тих виборчих моделей є кращою або гіршою. Залежить все від контексту. На превеликий жаль, в Україні мажоритарна складова, яка за своєю філософією мала би, за ідеєю, мала би слугувати прив'язкою депутата і спілкуванню з людьми, вона перетворилася у гречкосійство, вона перетворилася в запоруку політичної корупції, тому що якщо депутат-мажоритарник є принциповий, і він не голосує за всі хотілки влади, він не буде отримувати кошти соцекономрозвитку, і йому уряд буде давати цілу долю, вибачте. Панове, разом з тим, депутати-мажоритарники, ми спілкуємося в цій студії, наголошують, власне, на тому, що якщо не буде мажоритарних округів, то виборцю його не буде куди йти, звертатися до нього. Так, от якраз треба обговорювати. Абсолютно брехня, розумієте? Тому що... Вибачте, насправді завдання народних депутатів – створити умови такі, щоб виборцям не треба було ходити і просити вирішити. Народних депутатів забезпечити, щоб суди були справедливими, щоб була можливість створити робочі місця, і щоб туди не приходила ні прокуратура, ні СБУ, ні хтось інший. Тобто створити, тобто створити умови людям, для того, щоб вони не залежали. Але на сьогоднішній момент при мажоритарці і при регіональній мажоритарці так само, те, що ви це називаєте, як, начебто відкриті Оксана, з регіональними прив'язками, це так, як я бачу, залишається прив'язка і, знову ж таки, залишається зацікавленість депутатів в тому, щоб люди йшли і просили. От давайте я скажу. От дивіться сюди. По-перше, розумієте, мажоритарники, які тут сидять, які отримують субвенції, вони ж маніпулюють цим страшенно. От, тому що, в принципі, субвенції даються, вони раніше називалися субвенцією на соцекономрозвиток регіону, а не депутатського округу. Uh-huh. Вони називались так. Вони, це була спеціальна програма уряду, яка надавалася там для реалізації урядової програми, регіональної урядової програми, а не на розвиток округів. Знову ж таки, що вони роблять? Вони підміняють собою місцеве самоврядування, вони підміняють собою місцеву виконавчу владу. Абсолютно. Вони просто-напросто беруть ці гроші і розподіляють на свій розсуд через реалізацію, через місцевих депутатів, через себе. Але просто потім видають ці гроші як свій величезний здобуток. Скажіть, будь ласка, чому за рахунок корупційної такої подачки, яка дається на округ одного депутата, повинні страждати люди інших округів? Це ж, вибачте мене, це не гроші депутата, це не гроші державного бюджету. Округ, це не гроші, це не вотчина депутата. Це гроші платників податків. 80 мільйонів взяв, а інші нічого. Це гроші, ну, чумак, подивіться, у мене ноль. Тому що я сказав зразу, всі субвенції, які повинні там іти кудись, я сказав, ідуть в київський бюджет. Це київський бюджет. Всі субвенції треба віддавати в київський бюджет, які йдуть для того, щоб вирішувалися програми системно, київські освітні, програми. Освітні, медичні, всі. Не можна брати якісь гроші і латати дири на дорогах, розумієте? Просто-напросто розмазувати його як тонким шаром масла по бутерброду, нічого не зробивши для киян. Тому що ми перший раз зробили, в 16-му році зробили дуже хорошу справу. Всі київські тоді депутати-мажоритарники прийшли і сказали, давайте отут скільки є грошей на субвенції міста Києва, ми повністю віддали для відбудови каналізаційного колектора, самого великого, який йде в Києві. І це тоді була правильна справа. А потім почали брати. Одні беруть на школи, інші беруть на провулки в домах, треті на пластикові вікна. Слухайте, це питання районного депутата. Це питання депутата районної ради або ради там якогось місцевого розлива. І при чому це повинно там і вирішуватися, там складатися ці бюджети. А тут почали депутати за це купувати, забивати за собою прикуплені округи. Це величезна системна політична корупція. Розумієте? І ще про мажоритарку. Подолати цю політичну корупцію можливо сьогодні за рахунок ухвалення нового виборчого рішення. І ще я хотів би сказати, ще одну я хотів би сказати, деталь, чому мажоритарки не повинно бути такою, як в нас є. Абсолютно правильно каже мій колега, що мажоритарка є, нормально працює в деяких странах і ніхто нічого не каже.
Що не кажуть наші мажоритарники? Вони не кажуть тільки однієї штучки. Мажоритарка завжди, коли йде з пропорційною системою поруч, вона називається зв'язана. Тобто там є висуванцями з мажоритарки, тільки є суб'єктом висування тільки політичні партії. Ні. Да. Тому що, да. Самовисуванці? Да. Ні. Ні. Якщо є в деяких країнах, то це тільки на окремих округах, і їх не а? В Україні є самовисуванці. Ну, ні, в Україні є в Україні все це бардак повний. Тому що там є самовисуванці. А згідно нової виборчої системи це лише винятково політичні партії. Не буде. Розумієте, я мажоритарний депутат двічі. Але ви готові голосувати за відміну? Я голосував і лобіював, напевно, цей законопроект більше за всіх в цьому парламенті. Але суть в іншому. Парламент – це місце, де реалізуються політичні стратегії. Розумієте? Політичні програми, політичні концепції. А не де, блін, депутат свої, там, я не знаю, вирішують своє працевлаштування на майбутній період за рахунок грошей, які він тягне на субвенції з бюджету. Мажоритарний депутат, одиночка, не є суб'єктом прийняття політичних рішень. Все. Якщо він тільки є системою або частиною системи, яка працює на ухвалення політичних рішень, от тоді він є впливовий суб'єкт. Якщо його немає, ну це просто-напросто кнопкодав, який там бігає по парламенту, кричить, що я за все хороше проти всього поганого. От, і нічого не вирішує. Ну, принаймні, ще залишається два повних пленарних тижні для того, щоб ухвалити відповідне рішення, власне, виборчий кодекс. Хочеться сподіватися, можливо, за цей період часу Верховна Рада встигне ще після 11 липня ухвалити ще деякі документи, адже 11 липня – це четвер. Так. По суті, другий пленарний тиждень, який залишається у народних депутатів. Власне, щодо співпраці народних депутатів з президентом, сьогодні ми маємо 30 днів, рівно 30 днів каденції нового президента Володимира Зеленського. Власне, він наголосив на тому, його представник у Верховній Раді Стефанчук, що із 5 законодавчих ініціатив і 3 подань жодна не була ухвалена. Щоправда, перший підпис уже з'явився нового президента під законопроектом, що стосується надання відпусток для сімей, які усиротили дітей. Ну і, знову ж таки, я згадала уже про перейменування адміністрації президента в Офіс президента. Ще одна ініціатива – переїхати Офісу президента в український дім, куди зможуть зайти всі бажаючі, навіть у шортах, адже дрес-код, як ми вже знаємо з вами, було відмінено. Тепер ваші коментарі з приводу відповідних ініціатив, саме пані Оксано. Це, звичайно, шорти. От. Та що, якраз найбільше треба обговорювати. Саме головне, про що треба говорити. Насправді. Ну, принаймні, Офіс президента, український дім. Я не знаю дім, стосовно того, його наскільки це зручно, український дім, для виїзду на Поділ, хто там їздить на Поділ з центру, як вони будуть їздити, це питання інше. Я думаю, що те, що президент підписав уже прийнятий закон і підпише, я сподіваюся, ще ряд уже прийнятих законів, це зокрема позитив. ТСК. Це позитив, ми подивимося на ТСК. Це одна частина, є інша частина, да, співпраця. Тут зараз, здається, всі три депутати голосували за всі подання, які були від президента. Ну, да, вони зараз нам розкажуть, такі. Походу. Ну, ми всі троє голосували за його подання, тому що... Пані Оксана знає. Да, нас не так багато було, да, тому ми, да, відслідковували один одного. От, я вважаю, що президент подавав ті подання, на які має право, і завдання парламента – це підтримувати ті ініціативи, які дозволять запрацювати тим речам, які сьогодні не працювали. 73%, які були на виборах – це однозначний сигнал для всіх, я вважаю, парламентарів в тому числі, про те, що ну, треба працювати ну, по-іншому. Да? І треба було дати можливість. Я вважаю, що це величезна помилка парламенту, що не проголосувала ініціативу. В тому числі і зміну виборчого законодавства, яка була ініційована Зеленським. Тому що той закон, якби проголосували, було б супер. Угу. Що ви думаєте, пане Олександре? Я скажу так, що з президентських ініціатив, якщо ми не говоримо кадрові, вже багато говорилося, не буду зупинятися, фактично провалена була лише одна. Це в частині зміни виборчого законодавства, повторюватися за колегами не буду. Але співпраця – це ж двосторонній рух, правильно? Звісно. Це не лише має парламент допомагати президенту, але й президент має чути так само парламент. Я, наприклад, дуже хочу сподіватися, що буквально незабаром ми побачимо підпис президента Зеленського під прийнятим Верховною Радою закону про тимчасові слідчі комісії. Це є надзвичайно важливо. Це повернення парламенту найважливішої його функції, насправді ще важливішої, ніж законодавча функція парламентського контролю,
Тому що без цього ми є весільними просто генералами. Розумієте, стається десь якась трагедія, стається, щось відбувається. Це ж не лише про імпічмент. Ми просимо міністрів прийти. Хочуть – приходять. Хочуть – не приходять. Хочуть – говорять правду. Хочуть – говорять неправду. Після підпису президента відповідного закону вже хочуть – не пройде. Вже хочуть – не пройде, а неправдиві відомості дані під час роботи тимчасової слідчої комісії, вони будуть тягнути за собою кримінальну відповідальність. Так, як це є у всіх абсолютно повністю нормальних країн. Переїзд Офісу президента, слухайте, хоче офіс, хай буде офіс, раді Богу. У нас був за Ющенка секретаріат, адміністрація, офіс. Я не маю нічого проти назви офіс, хай буде офіс. Тут же ж головне, як він буде називатися. Головне, хто там буде працювати і як там буде працювати. Щодо переїзду з будівлі в будівлю, да, тут є питання транспортної комунікації, це дуже хороше питання, але є ще одне питання. Насправді, адміністрація президента – це ж не open space, і це не фронт-офіс. Це дуже серйозний режимний об'єкт, в якому знаходиться глава держави, де виконуються надважливі державні функції, де працює Рада національної безпеки і оборони, де здійснюється передача великої кількості секретної інформації. І тут дуже хороше питання, а в який спосіб це буде забезпечено. Якщо український дім буде перетворено просто в так званий фронт-офіс, та, тобто такий... Ну, принаймні заявляють про відкрите приміщення для всіх бажаючих. Ні, ну розумієте, можна ж залишити певну частину приміщення відкритою, залишити певну частину закритою, це зовсім інше. Але я поки що собі цього абсолютно технічно не уявляю, це є раз. І друге, ну, щоб просто наші глядачі розуміли, це технічно неможливо виконати там чи завтра, чи через тиждень, чи через місяць. Це не взяти валізу в руку і перейти дорогу. Це набагато складніший процес. Тому, якщо вже говорити про якісь переїзди, хоча окреме питання, це ж треба так само говорити, я кажу, скільки це буде коштувати платникам податків. Президент Володимир Зеленський наголосив на тому, що жодної копійки із бюджету не буде витрачено на цей проєкт. Ну, я собі слабо уявляю, як... Пояснили, що це буде за донорські гроші зроблено. Ну, це не зовсім нормально, насправді, але, послухайте, я би сказав про інше. Є сенс говорити про переїзд урядового кварталу. От про це є сенс. Чи це якесь там місто, я не знаю, там, наприклад, там Ірпінь на околиці Києва, чи це якесь інше місто? Урядового кварталу мова йде і про Верховну Раду? І про Верховну Раду, і про Кабінет міністрів, про всі відповідні установи. Ну, послухайте, Сполучені Штати свого часу побудували Вашингтон. Австралія свого часу побудувала Канберу. Тобто, колись в перспективі ми також можемо розглядати це питання переїзду урядового кварталу, воно, так? Воно має сенс до цього обговорення з тої точки зору, що ну, з урахуванням сучасних вимог ці будівлі вони не відповідають дуже багатьом критеріям. Б. Ну, коли будувався парламент, кабінет міністрів, адміністрація президента, трафік був зовсім інакший. Тобто в нас, коли відбуваються пленарні тижні, зранку, ну, на початку пленарного тижня, в кінці пленарного тижня на вулиці Грушевського транспортний колапс. Це абсолютно ненормально. Люди, які приїжджають чи до адміністрації президента, чи до парламенту, чи до кабінету міністрів, вони не мають ніде залишити свій автомобіль, вони не мають можливості нормально добратися. Тобто з точки зору інфраструктури, воно абсолютно не продумано ні для людей, які працюють в тих установах, ні для людей, які до них приїжджають. А які можуть бути варіанти? Вивезти там, перевезти урядовий квартал, перемістити на Україну, Чернівці, наприклад, може, або в інше місто, давайте в Чернівці. Черкаси. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, дивіться, деякі країни, ну, є приклади, там, де, в принципі, країни розводять просто-напросто урядові установи, да? Там, де парламент працює в одному місті, уряд працює в іншому місті, президент працює в іншому місці, там Конституційний суд працює ще в іншому місці. Ну, найяскравий приклад там от Грузія, да? Яке, там в Кутаїсі знаходиться парламент, в Сухумі Конституційний суд, і в Тбілісі знаходиться президент з урядом. Да? От так працює, наприклад, там є. Тут нічого такого страшного немає, якщо це розвести. Це дає переваги, тому що, в принципі, там починають працювати урядові установи, і там розвивається інфраструктура. Вся, яка навколо урядових інфраструктур, вона працює. Правильно казав, знову ж таки, що переводять там в
в інші міста для того, щоб точно зібрати вкупу навпаки, да, і зробити нове якесь місто, де будуть працювати виключно урядові установи. Це все можна робити. Я не про те. Я просто говорю, що в принципі тут зрозуміти, коли кажуть, ну от ми там за донорські гроші. Ну треба міняти бюджетний кодекс зразу, тому що у нас жодна бюджетна установа не має права працювати за донорські кошти. Угу. Розумієте, бюджетний кодекс треба тоді міняти. Ну я не знаю, більшість поміняє. Нічого страшного немає. У нас все міняють, коли хочуть. Я сам кажу, що міняти потрібно все. От. Тому тут дуже багато проблем. І навіть в Білий Дім ходять ціле там екскурсії, розумієте? Проводять в Білому домі, проводять екскурсії. Нічого в цьому страшного знову ж таки немає. Ну що, ми бачимо екскурсії в Верховній Раді. І в Верховній Раді, і в Білий Дім ходять екскурсії. Все нормально, все. Але спочатку для того, щоб почати туди запускати екскурсії, потрібно забезпечити такий рівень, належний рівень охорони, відеонагляду, зв'язку і все таке інше, що там треба цей музей Леніна розбирати по цеглиночкам, потім туди затягувати всі комунікації, а потім знову і по цеглиночкам збирати. Ну, приблизно так. Це ж спецзв'язок. Це приміщення, де працює головнокомандувач країни. І не забуваємо, що у нас все ж таки йде війна. Тобто це абсолютно зовсім чином ніякі не жарти. І це не є переїзд приватної структури. І то там, наприклад, якщо така установа, як банк, переїжджає з приміщення в приміщення, то навіть для них це пов'язано з великою кількістю труднощів. А як вона називається? Ну, різниці немає. Головне, щоб вона ефективно працювала. Ну, буде 100%. Отримали на сьогодні вже офіс президента. Окей, офіс так офіс. Офіс так офіс. А, панове, стадіон так стадіон. Є ще у нас час. Можемо обговорити ще одне резонансне вбивство. 11-річної дівчинки на Одещині знайшли її тіло. І от відразу відреагував лідер радикалів Олег Ляшко, що потрібно ухвалити найближчим часом закон про збільшення кримінальної відповідальності за педофілію, і, власне, створення відповідної бази даних. З приводу таких ініціатив. Це нові законопроекти, вони були раніше, питання. Мені здається, в тому буде виноситися і як буде розглядати Рада, це одне, а є інше питання, щоб було кого судити, да? Щоб було кого в суді розглядати. Це питання правоохоронної системи, яка подає документи, відповідні подання до суду. Я думаю, що навіть сьогоднішню відповідальність, яка є за такі злочини, якби знаходили всіх і розуміли невідворотність покарання, то такої ситуації ми б сьогодні не мали, на жаль. Що ви думаєте? Дивіться, законопроект, який вирішує дану проблему, і був зареєстрований, я зараз от спеціально вирішує. Відкрив просто... Був зареєстрований 18 вересня 2018 року. Але до цього часу чомусь руки в парламенту не дійшли. Це насправді дуже потрібний і дуже важливий законопроект, але в чому я погоджуюся з пані Оксаною, в нас повністю знищене слідство, в нас повністю провалена реформа прокуратури. Тут ми згадували про генерального прокурора, але і на нижчому рівні там відбувається абсолютно повністю катастрофа, брак професійних кадрів. Ті, хто не хотіли виконувати отак от просто вказівки, які їм давалися, які були фахівцями, більшість людей звідти пішла на сьогоднішній день. І при тому, що буває кивають в сторону судів, що там когось виправдовують, не без того, там в судах теж є свої нюанси. Але прокуратура на сьогоднішній день і слідство, вони не спроможні забезпечити якісне розслідування справ. І що тут надзвичайно важливо, що органи повинні займатися превенцією, вони повинні займатися запобіганням злочину. Тому що дитини вже не повернеш. Дуже важливо, щоб держава... Я теж батько, Просто сколихнула ця трагедія страшенна всю Україну. Вони ж одна за одною йдуть, якось так. Розумієте, сила декілька дівчаток за останній період. Верніше, сила покарання за злочин немає жодного змісту, немає сенсу, немає, коли немає двох головних функцій, які повинна виконувати вся правоохоронна система. Невідворотність покарання – раз. Це всі точно повинні розуміти, що за будь-який злочин буде покарання. Це перше. А по-друге, такі злочини, вони зменшуються, доля таких злочинів, виключно превентивними функціями. Тоді, коли
працюють на випередження, тоді, коли точно беруть на облік людей схильний до такого, тоді, коли правоохоронна машина знає точно, хто із людей може бути потенційною такою або жертвою, або, в принципі, може бути потенційним таким злочинцем, тоді це зменшує рівень такої злочинності. Все інше, покарання, відрізання, я не знаю, там вбивство, там смертна кара, воно не дає ефекту, тому що не працюють ці саме два головних запобіжника. А це ще пропонується хімічна кастрація. Ну, я ж знову ж кажу вам, розумієте, ну це як превенція на подальше злочини, але все одно це погоня за хвостами. Це погоня за хвостами. Корупціонерів розстрілюють, в Новій Зеландії ні. Але чомусь Нова Зеландія знаходиться на багато позицій вище по індексу несприйняття корупції. Тобто заходи по запобіганню. А кількість розстріляних корупціонерів в Китаї щороку не зменшується. Панове, зрозуміло, і вам дякую за розмову. Я чую мелодію, це означає, що наш ефір завершено. Дякую за розмову, дякую вам, глядачі. Бажаю гарного вечора. Залишайтеся на парламентському телеканалі Рада.